Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня уряд презентував так званий проєкт пенсійної реформи. Насправді це пенсійна катастрофа, а не реформа. Тому що те, що презентує влада, вона переслідує одну мету, щоб в Україні стало менше людей, які отримують пенсії. Сьогодні для того, щоб вийти на пенсію, треба 15 років трудового стажу і 60 років можна виходити на пенсію. Зараз пропонується підняти на 20 років трудовий стаж, щоб за умови, якщо в тебе є 35 років трудового стажу, ти міг виходити на пенсію. А якщо в тебе немає 35 років трудового стажу, то ти можеш вийти на пенсію в 65 років. І після цього влада нам розказує про те, що немає підвищення пенсійного віку і немає погіршення умов для пенсіонерів. І ключове, я думаю, кожен українець міг би працювати і 35 років, якби була можливість працювати. Де знайти 35 років трудового стажу? Кожен українець хоче знати, а коли він 35 років відпрацює, яка в нього буде пенсія? Чи буде в нього нормальна пенсія, яка даватиме можливість ліки купувати, онукам конфети купити, таблетки собі купити, комуналку заплатити? Уряд не дає відповіді на ці питання. Чому? Тому що механічне підвищення страхового стажу, який дає право на нарахування пенсії, механічне підвищення пенсійного віку не вирішує ключової проблеми – мізерних пенсій, в результаті яких пенсіонери, відпрацювавши все життя, ходять, побираються пляшки у смітниках, щоб якось прожити. Тому, коли нам пропонують піднімати пенсійний вік і піднімати страховий стаж, треба говорити чесно. Влада хоче зробити так, щоб в Україні не залишилось пенсіонерів, які будуть отримувати пенсію. Сьогодні 12 мільйонів пенсіонерів в Україні. Вони хочуть зробити в результаті їхніх реформ, залишиться 5 мільйонів. А всі інші будуть жити на так звану соціальну допомогу, як сьогодні 947 гривень. Фракція Радикальної партії пропонує альтернативу цій пенсійній реформі, яка презентована урядом. Наша альтернатива така – не піднімаючи пенсійного віку, не піднімаючи страхового стажу, створювати робочі місця, піднімати пенсії через підвищення зарплат. Коли сьогодні в Україні 4 мільйони людей отримують копійчані зарплати, які вони будуть отримувати пенсії? Точно такі копійчані, тому що пенсія формується за рахунок єдиного соціального внеску. Тому єдина можливість підняти пенсії – це не підвищення пенсійного віку, не підвищення страхового стажу, а підвищення зарплат, детінізація фонду заробітної плати, детінізація економіки, легалізація тих зарплат, яку сьогодні мільйони людей отримують у конвертах. Коли він у конверті отримує зарплату, він не платить внески. Як наслідок, коли виходить на пенсію, в нього немає пенсії. Тому ми вимагаємо від уряду, наша команда, піднімати заробітні плати, підтримати наш законопроект, який ми зареєстрували з колегами від Радикальної партії про встановлення мінімальної заробітної плати 5 тисяч гривень на місяць. Тому що 3200 – це, звісно, краще, ніж 1500, які були до Нового року. Але це все одно мало. Тому треба піднімати зарплати, і в результаті цього будуть пенсії. І в результаті цього не треба буде піднімати пенсійний вік. І ключове – це зміна грошово-кредитної політики, економічної політики, яку проводив уряд. Вони підписали меморандум з Міжнародним валютним фондом, щоб продати землю, підняти пенсійний вік. З Європейським комісією підписали черговий кредит, щоб вивозити необроблений ліс-кругляк. Та навпаки все треба робити. Не землю продавати, а продукцію. Не необроблений ліс вивозити, а оброблений ліс. І робочі місця створювати тут для українців. Де взяти пенсії, коли в людей немає роботи, немає внесків, немає податків до бюджетів. Тобто лише радикальна зміна економічної політики, грошово-кредитної політики. Коли вітчизняний бізнес під 30% кредити в банку бере. Як він може бути конкурентоспроможний? Коли залізниця п'ятий раз за два роки піднімає тарифи на залізничні перевезення, вантажні, і все це лягає в собівартість продукції. Як може бути вітчизняний бізнес конкурентоспроможний? Коли наші бізнесмени хочуть вийти на зовнішні ринки, немає жодної державної підтримки для того, щоб свої товари більше продавати за кордоном, більше приводити валюту, більше створювати робочих місць для українців і більшу давати зарплату українцям. А в нас уряд проводить політику одну – роздерибанити землю, підняти пенсійний вік і людей перетворити на жебраків. Ми категоричні противники цієї політики. Ми вважаємо, що єдина можливість відродити нашу країну – це створення робочих місць для українців, це радикальне підвищення зарплат і, як наслідок, пенсії. І коли нам влада розказує, що в жовтні піднімуть пенсії, сьогодні можна підняти пенсії. Гроші для цього є. Не треба обманювати людей. Давайте проводити таку політику, яка
яка даватиме українцям роботу і зарплату, а не побиратися. Дякую. Бондар Віктор Васильович.